Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. 14 осіб під стінами обласної держадміністрації вимагали в Ради національної безпеки і оборони припинити в Україні діяльність трьох телеканалів. Ми хочемо, щоб ці телеканали в законний спосіб перестали працювати в ефірному просторі на території України. До всеукраїнської акції «Наймасовіший урок добра у закладах освіти», проведений впродовж одного дня, долучились 13 тернопільських шкіл. Вчимо дітей доброти. Вже був у нас такий не один урок. Діти приносили своїх улюбленців. У 150-ту річницю від дня народження академіка Кирила Студинського філателісти погасили марку з його іменем. Сьогодні біля будівлі обласної держадміністрації відбулася всеукраїнська акція «Стоп реванш». У ній взяли участь 14 осіб з місцевого осередку громадської організації «Вільні люди». За словами організатора заходу Івана Ковалика, учасники акції вимагали у Ради національної безпеки і оборони у законний спосіб припинити в Україні діяльність трьох телеканалів. Він також зазначив, що такі заходи пройшли в Івано-Франківській, Львівській, Запорізькій, Чернігівській областях, а також у Києві. Подробиці у сюжеті. Акцію розпочали о 9:20. Біля стін обласної державної адміністрації протестувальники розгорнули банер з написом «Обережно, рупори Кремля! Не дивись, не слухай, не співпрацюй!». Інші у цей час розповсюджували інформаційні матеріали. На сьогоднішній день, якщо проаналізувати власників телеканалів, то з цієї структури власності є декілька, які є яскраво проросійськими, і власники яких відстоюють активну проросійську позицію. Це є декілька телеканалів, таких як «Інтер», де власниками є Фірташ і Льовочкін, російські олігархи, і Льовочкін, який очолював адміністрацію президента за часів режиму Януковича, тепер є одним з керівників опозиційного блоку. 112-й телеканал – це телеканали, який належить Віктору Медведчуку, який нещодавно його придбав. І телеканал «Ньюзван», де головним редактором є Андрій Портнов, це заступник голови адміністрації Льовочкіна за часів режиму Януковича. Ми хочемо, щоб ці телеканали в законний спосіб перестали працювати в ефірному просторі на території України. На сьогоднішній день в парламенті буде розглядатися постанова, яку зареєстрували народні депутати, результатом якої має бути розгляд антиукраїнської діяльності телеканалів 112 та «Ньюзван» Радою національної безпеки та оборони та внесення цих телеканалів в санкційний список. Учасник акції Іван Кізюк каже, чиновники, народні депутати повинні перестати відвідувати телеефіри цих телеканалів та не давати їм коментарі. Вирішено долучитися до цієї акції, щоб все-таки донести до чиновників, що не можна відвідувати проросійські телеканали, бо такою участю навіть патріотичні сили можуть себе дискредитувати і так ніби занівельовано, але все-таки доносити ті інформаційні меседжі, які пропонує нам Кремль, натомість втрачається українськість інформаційних ресурсів. Я хочу, щоб люди знали, що потрібно дивитись своє і що підтримувати російське не варто. Організатори акції «Стоп реванш» передали своє звернення голові обласної державної адміністрації та голові обласної ради, у якому закликають бойкотувати телерупори Кремля в Україні та підтримати постанову за припинення діяльності цих телеканалів. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, сьогодні Верховна Рада України прийняла постанову про схвалення пропозиції щодо застосування санкцій щодо 7 компаній, яким належать ліцензії телеканалів 112 «Україна» і «Ньюзван», яка адресована Раді національної безпеки та оборони. За проект постанови проголосували 229 депутатів, 5 утримались. Сьогодні 13 шкіл Тернополя долучились до всеукраїнської акції «Наймасовіший урок добра у закладах освіти», проведений впродовж одного дня. В українських школах протягом дня відбувалися уроки доброти, присвячені Всесвітньому дню тварин. У Тернополі провели 159 уроків добра, розповіла методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій і моніторингу Тетяна Нюня. Найбільше, за її словами, уроків добра провели у 24-й школі, це 47 уроків. Соломія Струс розповість більше.
зараз у Тернопільській школі номер 24. Щороку до Всесвітнього дня захисту тварин тут проводять уроки добра. Зараз ми поглянемо, як такий урок відбувається у 4-му і класі. Урок добра проводить класний керівник Наталія Перчик. Вчимо дітей доброти. Вже був у нас такий не один урок. Минулого року ми навіть приносили в клас, діти приносили своїх улюбленців, були і шиншили, і хом'ячки, і собачки, і котики. Це їм дуже подобається. Було навіть таке в нас міроприємство, коли діти приносили корм для бездомних тварин. А хто зможе розказати про свого улюбленця якусь цікаву історію? Мій пес Тузик, він забрав всі капці, які у нас були, і поніс в село на пагорб. Зараз діти малюють своїх домашніх улюбленців. 9-річна Юлія Гайдамаха намалювала хом'яка. Його звати Рікі, йому 10 місяців. Він дуже любить лазити в всякі різні місця і він любить дивитися нове, обнюхувати. Ну, він дуже пухнастий. І в нього такі маленькі лапки, але він дуже швидко рухається з одного місця на друге. Він одного разу аж заліз на карніз. Соломія Кравчук підготувала на урок добра цікаві факти про собак. Собаки можуть розпізнавати емоції людей. Їм достатньо погляду, щоб вони зрозуміли, радієте ви чи сумуєте. Вони вміють співпереживати ті ж емоції, що їхні господарі. Виявляється, собаки теж пітніють, але на відміну від людей, в них піт приходить через лапи. Ми вчили, що треба доглядати, не викидати тварин і що треба робити перед тим, як хочеш купити тварин. А так урок добра відбувається у 9-му В-класі. Діти обговорюють закон про захист тварин від жорстокого поводження. Почнемо ми наші уроки з репліки. Так? Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Наприклад, завдають якісь шкоди тварині, то треба буде платити штраф до 3500 гривень. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, за результатами проведеного заходу у Національному реєстрі рекордів України планують зафіксувати новий рекорд. Наймасовіший урок добра у закладах освіти проведений впродовж одного дня. Для участі в акції зареєструвались понад 1000 шкіл України, в яких буде проведено понад 10 тисяч уроків. Про результати буде відомо завтра, повідомили методисти Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій і моніторингу Тетяна Нюня. У Монастирському районі завершився вишкіл для 200 курсантів Карпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Навчання для них провели козаки Тернопільського козацько-десантного екологічного осередку імені Дмитра Вишневецького. Вишкіл відбувся на 5 локаціях. Курсантів навчали стріляти з травматичної зброї, також для них проводили тактичні навчання і показували зброю часів Першої світової війни, Другої світової, а також сучасну. На цих фото ви бачите, як відбувалось навчання. Курсантам демонструють зброю. І на цих кадрах вони практикуються у стрільбі. На події також перебував наш кореспондент Богдан Бунничук, тож більше про це дивіться у випуску новин о 20:40, або ж слідкуйте за оновленням щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні у 150-ту річницю від дня народження академіка, мовознавця Кирила Студинського у Тернопільському краєзнавчому музеї відбулось погашення марки. Автор цієї марки та іменного штемпеля – львівський філателіст Андрій Пилюх – привіз до Тернополя промарковані конверти. Їх надрукували у Львові накладом 100 штук. Ми зараз знаходимося у Тернопільському краєзнавчому музеї. За кілька хвилин тут відбудеться погашення марки Кирила Студинського. В ці хвилини перед слухачами виступає Наталя Кунцевич. Вона директорка школи Скип'ячки, звідки родом Кирило Студинський. Погашення
поштових відправлень, датованих 4 жовтня 2018 року. Це якраз в день 150-ї річниці від народження академіка Кирила Студинського. Який би тираж не був, мільйонний чи скромний, але ці відправлення сьогодні задекларують, що в Тернополі пам'ятають про своїх уродженців. Гасити. Саме приємна процедура філателії. Гасити. Марки на ювілейних конвертах погашують внучаті племінники Кирила Студинського Володимир та Степан Слюзарі, директорка школи села Кип'ячка Тернопільського району, де він народився, Наталя Кунцевич, тернопільський філателіст Юрій Ковалько та автор маркованого конверта львів'янин Андрій Пилюх. Ініціатором виготовлення конверту був відомий тернопільський вчений Андрейчин Микола Анатолійович. І просто ми з ним знайомі, ми вже спільно багато чого робили. Він цікавиться тематикою НТШ, і він запропонував виготовити той конверт. Я зібрав інформацію і виготовив конверт. Я займаюся цим вже давно. Конверт і персоніфіковану марку, ну і розробив штемпель пам'ятний. На конверті відбитки роблять двома штемпелями. Один іменний, його привіз Андрій Пилюх, інший – календарний, автора – тернополяна Володимира Окрутного. Погашення марки пам'яті Кирила Студинського в Тернополі відбувається вдруге, розповідає філателіст Юрій Ковальков. Філателістичне пошанування академіка Кирила Йосиповича Студинського відбулося 10 років тому. Саме тоді, відзначаючи 140-річчя від дня його народження, державне підприємство «Укрпошта» випустило маркований художній конверт з його портретом. Ось він так виглядав. Внучаті племінники Кирила Студинського привезли на погашення марки розвідки про життя дядька-академіка. Володимир Слюзар каже, що особистість Студинського вплинула на нього в юності, коли вибрав професію. Кирило Студинський – це був дядько мого батька. І я поступив в той вуз, в якому він працював професором, а з 39-го року був проректором по науці. Я поступив у Львівський державний університет імені Івана Франка на філологічний факультет. Хочеш більше пізнавати, хочеш більше знати, десь хочеш підтягнутися до тих людей. У мене і батько був дуже розумний і інтелектуальний. Він Кирило Студинський знав 16 мов іноземних, а мій батько 10. Мій батько також славіст, він закінчив Відельський університет, так як і Кирило Студинський. Відбитки поставили на 100 конвертах. Один з них одразу поповнить документальну виставку до 150-ї річниці від дня народження Кирила Студинського, яку відкрили в Тернопільському краєзнавчому музеї. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. І на цьому у мене все. Далі в ефірі «Тема дня» і у сусідній студії вже є моя колега Людмила Подькалець. Людмила, вітаю тебе. Про що сьогодні говоритимете в ефірі? Доброго вечора, Анастасія. Сьогодні у програмі «Тема дня» піде мова про легалізацію зайнятості на Тернопільщині, оскільки уже відзавтра в області розпочинається активна боротьба з нелегальною зайнятістю. Тож телефонуйте, ми працюємо у прямому ефірі. Зустрінемося одразу після прогнозу синоптиків. Анастасія. А я чекатиму вас тут з оновленим інформаційним випуском о 20:40. Дочекайтеся.